друзі, і це ж цілком логічно, що ми, ну, практично весь мій ефір зараз присвячуємо визволенню півдня України. Ми так довго чекали цього. І не лише чекали, знаєте, я певен, що кожен на своєму місці робив максимально з того, що він може зробити для визволення українських земель. На зв'язку з нами зараз Андрій Загороднюк, голова Центру оборонних стратегій, екс-міністр оборони України. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю. І я вас також хочу привітати із звільненням українських земель і як військового аналітика, тому що те, як діє українська армія, з яким креативом, що інколи дивуються і наші партнери, та це свідчить про високий рівень української військової аналітики. І як екс-міністра оборони, тому що зрозуміло, що українська армія весь цей період готувалася до такої страшної війни. І це відзначають зараз абсолютно всі військові аналітики. Отже, ми з вами зараз говоримо про визволення Херсонщини і Миколаївщини, і як це вплине на подальший хід війни. Окупанти вийшли з Херсона, що вам відомо? Чи вони залишили частину своїх там підрозділів, можливо, перевдягнених в цивільне, в самому місті? Ну, зараз інформація, яку я скажу, це вона не підтверджена офіційними джерелами, тому треба дуже обережно відноситися. Наскільки ми знаємо з джерел закордонних, то вихід іде, точніше він пройшов. Значить, дійсно була велике питання, наскільки можна було очікувати такого швидкого виходу, тому що ми говоримо про тисячі, якщо не десятки тисяч військовослужбовців. Як ми знаємо, їх більша частина залишалася ще вчора-позавчора на території Херсонської області. І як відмічають наші закордонні колеги, є дуже висока вірогідність, що серед людей, які видають себе за цивільних, все ще є велика кількість військовослужбовців Російської Федерації, і які зараз перебувають на території області. Мені, ну, я не можу ні підтвердити, ні заперечити це ті факти, які говорять наші колеги. Тобто ще велика робота в звільнених містах, містечках, селищах, зачистка від ворогів, які можуть там ще залишатись. Ну, звичайно, але це було б в будь-якому випадку, тому що, ну, надзвичайно швидко це проходить. Ми знаємо, що вони готувалися до цього виходу декілька тижнів. Тобто це декілька тижнів вже були оці, от, значить, конвої, які виходили, грабували там і все, що можна, банки, навіть художні музеї і так далі. Але, тим не менш, велика кількість саме от військової так званої адміністрації, вони, звичайно, всі вийшли. Але скільки залишилося офіційних військовослужбовців, ніхто не може сказати зараз. Тобто це, знову ж таки, ще раз, зараз говорю не від імені наших служб, тому що їм, ну, точно відомо більше, але вони зараз не коментують, просять нас не коментувати. Давайте з повагою відноситися до цих вимог. Звісно, звісно. У окупантів є такий персонаж, якого б я назвав би кумедним, якби не було війни. Але насправді той же Конашенков, такий же вбивця, як і решта російських військових в Україні. Він сьогодні запевняв, що виведено всі війська, включно з бронетехнікою, включно навіть з тією технікою, яка зазнала пошкоджень, і озброєннями. Ну, а контекст наступний, що українцям не залишили нічого із амуніції і військової техніки. Водночас відео, яке ми з вами відстежуємо, та говорить про інше. Коли українці там на трейлери або своїм ходом вантажать військову техніку, бронетехніку з усіма цими позначками, зетками, вешками там і все таке інше. Що вам відомо про ось цей масштаб, ну, знаєте, ленд-лізу, як жартома українські солдати говорять, від Росії? Та наскільки багато вдалося взяти трофеїв? Давайте ми, як завжди, ми відрізняємо те, що говорять речники Міністерства оборони Російської Федерації, від реальності. Тому що ці дві реальності, вони абсолютно дуже часто між собою не мають нічого спільного. Вони говорять те, що мають почути аудиторія в Російській Федерації,
відповідно до тих меседжів, які вони посилають аудиторії Російської Федерації, відповідно до тої, скажімо так, сприйняття, яке вони намагаються створити в себе на території, щоб зменшити от негативний вплив фактичних подій. І є реальна об'єктивна реальність. Об'єктивна реальність абсолютно інша. Вони вигадують історії, тому просто коментувати те, що є наразі, виходячи з їх заяв, це частіше за все дуже марна справа. Тому бачимо те, що бачимо на фактах, які підтверджені. Дійсно, вони не могли витягнути всю техніку, це практично неможливо. А тим більше, що ми бачимо між часом прийняття рішення, оголошення рішення, і між часом, коли вони підірвали Антонівський мост, пройшло дуже мало часу. Тому вважати, що за цей час можна було все витягнути, це просто навіть нема сенсу обговорювати. Що важливо розуміти, що наша розвідка має абсолютно чітке бачення всього руху обладнання, озброєння, військової техніки, яке відбувалося за цей період часу. В тому числі за рахунок наших партнерів, які постійно споглядають, так би мовити, вивчають цю територію, вони знають все, вплоть до кожної одиниці техніки. Тому говорити про те, що нам щось буде невідомо, ми щось будемо не знати, там, або якісь там буде розбіжності між нашою позицією та реальністю, неможливо. Тому, в принципі, ми відчуваємо себе абсолютно впевнено, ми чітко розуміємо, що відбувається. Я маю на увазі Збройні Сили України, Сили оборони України. Що говорить там про це Російська Федерація, це їх справа. А проблема мінування звільнених міст, наскільки є гострою, тому що раніше ми з вами чули інформацію, що окупанти збираються дуже сильно, майже тотально замінувати, наприклад, Херсон. Звичайно, що є вона гострою, вони абсолютно. Це, до речі, меседж всім нашим цивільним, які або повертаються, або планують повернутися. Має бути дійсно дуже небезпечно це в найближчі тижні, щонайменше. Тому що вони однозначно будуть готувати якісь пастки, будуть готувати якісь там заміновані ділянки і так далі. Тобто це точно. Тому треба бути дуже обережними, не вважати, що вихід на Херсон за такий короткий проміжок часу, це вже точно він безпечний і так далі. Тим більше, що ми абсолютно не знаємо, ще раз кажу, наші збройні сили, особливо розвідка, знає набагато більше, але тим не менш, скільки там є тих самих груп, тих самих перевдягнених військовослужбовців, спецслужбістів, які там залишилися. Тому треба бути дуже обережним і не на всіх цих емоціях не намагатися швидко повертатися, думаючи, що все вже нормально. Що можна ще сказати? Звичайно, що ми будемо відкривати факти злочинів. І до цього треба бути готовими. Тому що наразі до правового контролю, правової управління України надходиться більше населених пунктів. Ми будемо бачити велику кількість фактів жахливих злочинів. Просто до цього треба бути готовими. Тому що це те, як Росія поводилася на всіх територіях. Я думаю, що історію про те, що відбувалося в Херсоні, ще буде місяцями вивчатися і правоохоронцями, і правозахисниками, і журналістами, і аналітиками, і так далі. Просто треба розуміти, що зараз перед Україною відкрилася велика частина території, яка не контролювалася. Що там відбувалося, ми тільки можемо здогадуватися по іншим територіям. Кількість окупаційних військ російських, які вони відвели з правого берега, ви оцінили там в 30 тисяч. Я ж не помилився? Це ті цифри, які ми бачили з джерел. Відкритих зараз я можу коментувати тільки відкриті джерела від 30 до 40 тисяч, так. Від 30 до 40 тисяч, і ми спробуємо зараз осягнути, що буде далі в стратегічному плані, та аналітика від вас. Так? В стратегічному плані ситуація дуже. Давайте я скажу декілька речей. Перше. Суровкін, який фактично це його, скажімо так, мікропроект, в його стратегічному баченні, це позбавити себе оцієї незручної, м'яко кажучи, або навіть деструктивної для своєї кар'єри ситуації, коли він не міг би захищати правобережну частину Херсонської області. В нього було два варіанти. Тобто він міг або здати її зараз, або здати її через декілька місяців. Здати її зараз – це повісити всі проблеми на попередників.
Ми розуміємо, ми дуже добре знаємо процес прийняття рішення в Збройних силах Російської Федерації, яким чином вони думають, яким чином вони ухвалюють рішення, захищають рішення і так далі. Тобто все це, в першу чергу, їх основна задача – це не підставитися, не бути звинуваченими в провалах, в розгромах і так далі. Тому для нього було важливо, як тільки він прийшов на нову посаду, він одразу ж почав говорити про Херсон, що Херсон – це програшна ситуація, давайте здавати Херсон. Ми про це знали з перших днів його перебування, він одразу ж заговорив про незручні рішення, там важкі рішення і так далі. Для нього важливо було повісити на попередників проблему з нездатністю захистити Херсон. Але це так би мовити, зрозуміло. Але інша проблема – це те, що він міг продавити, тобто продати, скажімо так, це рішення керівництва Російської Федерації, тільки пообіцявши щось взамін. Зрозуміло, що він пообіцяв взамін схід України. Тобто він виключно міг сказати, і це не моя, це, по-перше, моя особиста позиція, але в тому числі ідеї багатьох світових провідних аналітиків, з якими я спілкувався протягом цього тижня, він міг продати ідею здачі Херсона, тільки пообіцявши щось як компенсацію. І ця компенсація, за думкою більшості спеціалістів, з якими я спілкувався, вона... Це був схід України. Тобто він міг сказати, давайте зараз відійдемо від Херсону, але ми досягнемо успіху на Сході. Ми проходили вже цю ситуацію, вона не нова. Тому що коли провалилася кампанія на Північному Сході і на півночі України, вони зробили так само. Вони сказали, давайте відходити від Чернігова, Сум, Києва, але вийдемо на адмінкордони Луганської і Донецької областей. І як ми пам'ятаємо, цей план був зруйнований саме з заявами про контрнаступ на Херсоні, на Херсонщині, до якого вони готувалися активно, вони перекладали туди сили і, звичайно, прогавили Харківську область. Чому? Тому що російська армія не здатна працювати нормально на багатьох операційних напрямків. Ми про це говоримо з самого початку війни. І, до речі, до початку війни ми теж говорили про це. Тобто в них настільки централізований процес прийняття рішення, що вони не можуть одночасно якісно підтримувати цей процес на багатьох операційних напрямках. Тому вони зараз будуть робити те саме, що вони намагалися зробити в квітні, а саме сконцентруватися на Донецькому напрямку. І це, звичайно, дуже сильно підвищує небезпеку на ньому, тому що вони всі ці сили, які вони вивільнили з Херсону, вони будуть кидати на Запоріжжя та на Донецьк, і, скоріше все, головним напрямком все ж таки буде Донецьк. Ну, мається на увазі Донецький напрямок. Я впевнений, що я зараз не говорю якусь там відкриття, я впевнений, що аналітики і в тому числі наші сили оборони, вони це знають. І тому я впевнений, що вони усвідомлюють цю небезпеку. Але позиція більшості західних аналітиків таких, що і ця операція буде також неуспішною. Хоча кар'єра Суровкіна буде конкретно залежати від її успіху. Тобто він буде робити все можливе для того, щоб досягнути успіху на Сході. А чому вона буде неуспішною? Тому що російська армія деморалізована, вона, скажімо так, вона виснажена. В них мало вже офіцерів, які можуть ще нормально мислити і нормально приймати рішення. Вони надзвичайно бояться приймати негативні, ну, скажімо так, неправильні рішення, тому що за них хтось має відповідати. А ми пам'ятаємо, що це основне в російській армії – це знайти винного у провалах, тому всі бояться прийняти рішення, тому проводять величезну кількість нарад, величезну кількість зборів там якихось постійно. Це їх такий, знаєте, фішка така. І тому вважається, що дійсно це також буде неуспішним напрямком, але загроза є, вона дуже висока. А ви вважаєте, оцей контингент 30-40 тисяч – це немало, правда? Будуть кинути Донецький напрямок, мається на увазі там Бахмут, Авдіївка, чи вони спробують з півдня прикривати Маріуполь і таким чином закривати Донецьк? Вони будуть, ми не можемо сказати, що точно вони
робити, але за оцінками вони будуть звичайно направляти його на запорізький та донецький напрямки. Де конкретно вже на такому оперативному рівні, де вони будуть приймати рішення щодо основних напрямків, основних ударів, це буде залежати від їх операційного плану, операційного задуму, який може розробляється зараз, може вже розроблений, може ще в процесі перегляду. Тут важко сказати, але абсолютно точно, що з приходом нового командувача вони перепрацьовували цей операційний задум. Вони абсолютно точно мали його презентувати Путіну. Вони абсолютно точно мали його захистити у Путіна. Тобто вони мали пройти цей, знаєте, там погодження якесь. А цей операційний задум, скоріше за все, вже є, але ну мені особисто, звичайно, він невідомий. І, до речі, з політичної точки зору, будь-яке просування на Донецькому напрямку, це ж дає козирі Путіну, який може говорити про те, що він виконує поставлені завдання із, як вони кажуть, звільнення Донецької, Луганської областей. А що тоді Кримський напрямок? Та? Тобто, по суті справи, умовно, у Збройних сил України відкривається дорога на Крим. Ну, давайте так говорити. Це рано говорити, що вона відкривається дорога, але вже багато з аналітичних видань сказало, що дорога на Крим перебуває під вогневим ураженням, тобто під можливістю завдати вогневе ураження. Це правда. І, до речі, тут піднімається знову питання про атакамси, про які ми говорили. Тому що тепер абсолютно точно можна захистити, чому вони потрібні, чому вони є однозначно операційною необхідністю, і чому нам наші партнери мають їх надати. Причому це не мої слова лише, а це знову ж таки навіть ну такі провідні аналітики і провідні видання вже знову говорять про те, що треба їх постачати, тому що є дуже чіткий конкретний операційний план, яким чином їх застосовувати. На Кримському напрямку. Атакам це дуже вдало ви згадали. Американці вже оголосили про наступне зібрання в форматі «Рамштайн». І тут можливі різні варіанти. Один із них можливий такий, знаєте, як сказати, проросійський, можливо, умовно, в тому плані, що ви і так перемагаєте. Інший варіант – це те, що ну насправді треба окупантів дотиснути. А з позицією американців все менш-більш, я сподіваюся, зрозуміло. Вони точно не зменшать підтримку України. А з позицією решти наших партнерів, як ви вважаєте, чи можемо ми бути оптимістично налаштованими? І чи, ну, насправді, атакамси із тією дальністю, про яку ви зараз згадали, нарешті будуть на озброєнні української армії? А от тут треба розділити меседжі, які ви тільки що згадали, на політичні та військові. Тобто, коли ми говоримо про «а вам ви і так перемагаєте», це виключно політичний меседж. Військові так не говорять. Тобто, у військових є чітке розуміння, що є операційні плани, операційні задуми. Якщо є успіх операційних планів, це точно не є предметом для це точно не є причиною для їх перегляду. Тобто, і звичайно, що військові будуть наполягати на тому, щоб операційні плани виконувалися, зокрема, постачання Україні необхідного озброєння військової техніки, про яку домовлялися раніше. Тому я не думаю, що тут буде якийсь перегляд. Політики так, вони можуть кричати, а давайте, і до речі, це вже робиться. І це ми маємо відмітити, тому що зараз дуже сильно, якщо ви помітили, в пресі, серед висловів політиків, взагалі лідерів громадської думки, страшно сказати, там навіть таких, знаєте, духовних лідерів, будемо так говорити, це постійно йдуть, значить, ці от заклики до перемовин. Перемовини – це окрема тема. Ми розуміємо, що наразі уявити собі документ, який може бути реально підписаний в ході таких перемовин, дуже важко, якщо можливо, ну тобто неможливо. Але давайте окремо це. Так от, тому я думаю, що ну давайте просто відділяти політичну складову. Особливо публічну політичну складову, яка там була там під впливом виборів, там під впливом якихось там внутрішньополітичних заяв, і військово-політичну складову. У військово-політичній складові зараз все більш-менш стабільно. Тобто, ми маємо чітке розуміння наших партнерів, що треба продовжувати підтримувати Україну. Воно ніяк не змінювалося. Звичайно, що успіхи в Херсоні вони тільки посилять цей меседж, тому що
завжди хочуть підтримувати тих, хто перемагає. Це, ну, це така, знаєте, вже життєва мудрість. І тому, тому я впевнений, що це буде продовжуватися, і ми побачимо нові зразки озброєння військової техніки. Дай Боже, так. Ну, про Папу Римського ми загалом багато говорили в ефірі, і про його мотивацію, мотивацію його заяв. Водночас нас очікує зимовий період. А міністр Олексій Резніков сказав, що додається фактор повернення українських солдатів, які повертаються з підготовки в країнах НАТО. Так? І ну, насправді це, я думаю, дуже погана новина для всіх цих пригожинських зеків, чмобіків і кадирівців, та те, що зараз є основою російської армії. На вашу думку, як це змінить малюнок війни під час зимового періоду? Уточнююче питання, що змінить? Тобто, що є? Повернення українських військових, які пройшли вишкіл в країнах НАТО, і це не маленька кількість солдатів. І в нас сержантів молодшого командного складу. В нас є постійна робота з підготовки, тому вона йде ротаційною, на ротаційній основі. Я би не прив'язував це до зимового періоду. В нас йдуть, звичайно, що надходять більші, ну, більші сили, і звичайно, що ми посилюємо. Але це важливий фактор, він є, його треба враховувати, але набагато більше треба враховувати той фактор, що ті підрозділи, які зараз перебувають в зоні ведення, в зонах ведення бойових дій, вони мають величезний досвід, вони мають високу мотивацію, в них є конкретний досвід вже цієї війни. Цей досвід, він переможний. Тобто ми знаємо алгоритм, яким чином видавлювати ворожі підрозділи з території України. Скажімо так, вартість цього досвіду з точки зору наших спроможностей і шансів на перемогу, вона не порівняна з будь-якою підготовкою, які проходять хтось десь там за кордоном, тому що більша частина тих самих... Я ні в якому випадку не хочу применшувати важливість підготовки за кордоном. Особливо, якщо це йде підготовка на конкретних зразках озброєння, яку ми зараз використовуємо в зоні ведення бойових дій. Але я працював з підготовкою, починаючи з 2015 року, можу сказати, що кожен раз, коли йшла підготовка, це був скоріше обмін досвідом. Тобто ми давали наш досвід, вони давали свій досвід, і це вона настільки ж була корисна для наших партнерів, як і для нас. Там, де вони готують, ну скажімо так, нульових бійців, які тільки прийшли в Збройні Сили, звичайно, це величезний плюс, і тут нема про що говорити. Але той досвід, який здобула Україна за останні місяці, і я вже не кажу про роки, він, ну, це просто, це от основа нашої боєздатності, і це те, що зараз забезпечує нам переможні події, про які ми всі говоримо зараз. Пане Андрію, нам, звісно, треба звільняти всі українські території, це зрозуміло. Але особливо важливим є ще такий пункт, як Запорізька атомна станція. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, визволення Херсонщини і Миколаївщини впливає зараз напряму позитивно на перспективу звільнення ЗАЕС? Ну, звільнення такого критичного об'єкту, як ЗАЕС, і я зараз... Зразу ж обмовлюся, що я не є спеціалістом з підготовки операцій зі звільнення критичних об'єктів. Треба бути відповідальними за свої слова. А все ж таки ми більше коментуємо військово-політичну ситуацію. Але якщо ми говоримо вже про звільнення критичних об'єктів, критичні об'єкти звільняються, як правило, через їх оточення і через надання шансу на вихід і, скажімо так, якимись там перемовинами про вихід оточеного контингенту з такого об'єкту. Сказати, що цим закінчиться історія Запорізької станції, неможливо, але це один із варіантів, який багато з аналітиків вважає як найбільш ймовірний. Тобто ми звільнимо всі якісь території навколо, після цього поставимо їх перед фактом. Або ми знищуємо їх контингент там високоточним озброєнням, або вони відходять. Ну, як правило, ну, вони вважають, що, я маю на увазі ті аналітики, з якими ми працювали, говорять, що це найбільш вірогідний сценарій, що вони просто вийдуть зі станції і залишать її. Наскільки це можливо, ну, побачимо. Рано, дуже рано ще говорити. Ми ще не там. І принаймні ось ця стратегія, як на мене, є дещо схожою із звільненням Херсона. Дякую дуже. Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій, екс-міністр оборони України, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Андрію. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.